Zat-ı Aliler Azərbaycan Respublikasının Prezidenti Cənab İlham Əliyev və Ukraynanın Prezidenti Cənab Vladimir Zelenski. Розпочинаємо церемонію підписання двосторонніх документів. Президент України Володимир Зеленський та президент Азербайджанської Республіки Ільхам Алієв підписують спільну декларацію президента України та президента Азербайджанської Республіки. İki tərəfli sənədlərin imzalanma mərasiminə başlayır. Azərbaycan Respublikasının prezidenti cənab İlham Əliyev və Ukraynanın prezidenti cənab Vladimir Zelenski Azərbaycan Respublikası prezidentinin və Ukrayna prezidentinin birgə bəyannaməsini imzalayır. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, голова української частини спільної міжурядової українсько-азербайджанської комісії з питань економічного співробітництва Ірина Верещук та міністр енергетики Азербайджанської республіки, голова азербайджанської частини спільної міжурядової азербайджансько-української комісії з питань економічного співробітництва Парвіз Шахбазов підписують угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Азербайджанської республіки щодо співробітництва в сфері безпечності харчових продуктів. Азербайджан Республікасының енергетика назирі, Hökumətlərarası komissiyanın həm sədri Pərviz Şahbazov və Ukrayna baş nazirinin müavini, Ukraynanın müvəqqəti işğal edilmiş ərazilərinin reinteqrasiya məsələləri üzrə naziri, Hökumətlərarası komissiyanın həm sədri İrina Virishuk, Ukrayna Nazirlər Kabineti ilə Azərbaycan Respublikası hökuməti arasında qida təhlükəsizliyi sahəsində əməkdaşlıq haqqında sazişi imzalayırlar. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, голова української частини спільної міжурядової українсько-азербайджанської комісії з питань економічного співробітництва Ірина Верещук та міністр економіки Азербайджанської республіки Мікаїл Джабаров підписують меморандум про взаєморозуміння між Міністерством економіки України та Міністерством економіки Азербайджанської республіки з питань екстреної взаємодії у двосторонній торгівлі. Azərbaycan Respublikasının İqtisadiyyat Naziri Mikhail Cabbarov və Ukrayna Baş Naziri Muavini, Ukraynanın müvəqqəti işğal edilmiş ərazilərinin reinteqrasiya məsələ üzrə Naziri, Hökumətlərarası Komissiyanın həm sədri İrina Virishuk, Ukraynanın İqtisadiyyat Naziri ilə Azərbaycan Respublikasının İqtisadiyyat Naziri ilə arasında iki tərəfli ticarətdə təcili əməkdaşlıq haqqında anlaşma memorandumunu imzalayırlar. Міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко та міністр економіки Азербайджанської республіки Мікаїл Джабаров підписують меморандум про взаєморозуміння між Міністерством аграрної політики та продовольства України та Міністерством економіки Азербайджанської республіки щодо співробітництва в аграрній сфері. Azərbaycan Respublikasının İqtisadiyyat Naziri Mikhail Cabbarov və Ukraynanın Aqrar Siyasət və Ərzaq Naziri Roman Leşinko, Ukraynanın Aqrar Siyasət və Ərzaq Nazirliyi ilə Azərbaycan Respublikasının İqtisadiyyat Nazirliyi arasında aqrar sahədə əməkdaşlıq haqqında anlaşma memorandumunu imzalayır.
Голова правління акціонерного товариства Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» Юрій Вітренко та міністр економіки Азербайджанської республіки, голова правління державної нафтової компанії Азербайджанської республіки «Сакар» Михайло Джабаров підписують меморандум про взаєморозуміння та співробітництво у сфері енергетики між акціонерним товариством Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» та державною нафтовою компанією Азербайджанської республіки «Сакар». Азербайджан Республікасының иқтисадият назири, СОКАР'ın müşahide şurasının sədri Mikhail Jabbarov və «Нафтогаз Украины» Milli Səhmdar Şirkəti Səhmdar Cəmiyyətinin İdarə Heyətinin sədri Yuri Vitrenko, «Нафтогаз Украины» Milli Səhmdar Şirkəti Səhmdar Cəmiyyəti ilə Azərbaycan Республикасының Dövlət Neft Şirkəti СОКАР arasında energetika sahəsində əməkdaşlıq haqqında anlaşma memorandumu imzaladı. Виконуючи обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Сергій Завадський та міністра економіки Азербайджанської республіки Михайло Джабаров підписують меморандум про взаєморозуміння та співробітництво між Державною службою України з питань геодезії, картографії та кадастру та Міністерством економіки Азербайджанської республіки щодо співробітництва у сфері земельних відносин, управління землями державної власності та державного земельного кадастру. Азербайджан Республікасының иқтисадият назири Михаил Джабаров ва Украинаның геодезия, картография ва кадастр үзре дәүләт хезмәте рәисе вазифасын иҗра иткән Сергей Завадский Украинаның геодезия, картография ва кадастр үзре дәүләт хезмәте белән Азербайджан Республикасының иқтисадият назири арасында торпак мөнәсәбәтләре, дәүләт торпакларының идарә ителмәсе ва дәүләт торпак кадастры саясында мәктәшлек хакында аңлашма меморандумын имзалады. Церемонія підписання двосторонніх документів завершена. Заява президента України Володимира Зеленського. Сенедлерин імзаланма мерасими баша чатты. Украинаның президенті жанав Владимир Зеленскийның мәтбуаты баянаты. Дуже дякую. Доброго ранку, шановні журналісти, шановні гості, вельми шановний пане президенте. Пані та панове, дуже радий вітати Києві нашого доброго друга і дійсно надійного партнера, главу Азербайджану Ільхама Ідаровича Алієва, а також усіх членів делегації з Баку. Цей візит особливий, дуже знаковий, вкрай змістовний. Водночас він відбувається напередодні 30-ї річниці, як наші держави встановили дипломатичні відносини. А його результат якісно наповнює стратегічне партнерство між нами у політичній, економічній, дуже важливо у безпекових площинах. Ми підписали спільну декларацію президентів України та Азербайджану. Нею закріплено готовність надавати обопільну підтримку суверенітету, територіальної цілісності наших держав в міжнародно визнаних кордонах, спільна протидія гібридним загрозам, прагнення забезпечити мир і стабільність у Чорноморсько-Каспійському регіоні та за його межами. Ці та низка інших позицій декларації свідчать про єдність і близькість наших поглядів щодо багатьох питань і викликів як регіонального, так і глобального вимірів. Крім цього, ми детально обговорили усі сфери існуючої співпраці і усі можливості для посилення праці, співпраці в цих сферах. Результат зустрічі 6 двосторонніх документів про співпрацю в сільському господарстві, в енергетиці, торгівлі. Реалізація спростить інвестиційну діяльність, що дуже важливо. У нас багато дійсно планів, про які ми дуже детально говорили з президентом Азербайджану. Посилити продовольчу та енергетичну безпеку, збільшити обсяг двостороннього товарообігу. Останній, до речі, не тільки не знизився, незважаючи на те, що відбувається у всьому світі, наші держави не виключення, незважаючи на ковід, а попри пандемію, і вперше за 7 років товарообіг сягнув рекордних показників майже 1 мільярд доларів США. Водночас ми розуміємо, що і це далеко не межа. Доказ цього – нова амбітна мета, яку ми поставили перед собою, а саме збільшити до 2024 року обсяги двосторонньої торгівлі.
Хочеться, щоб вдалося збільшити їх вдвічі. Ми також прагнемо збільшити розмір взаємних інвестицій та кількість спільних масштабних проєктів. Це, зокрема, участь азербайджанських компаній в програмах великого будівництва, а також участь українських компаній, до яких в інфраструктурних проєктах, до яких пан президент нас і український бізнес запросив, і побудова нових об'єктів в інфраструктурах в Україні і навпаки побудова нових об'єктів в Азербайджані. Окремо в ході зустрічі ми обговорили перспективи азербайджанського бізнесу в приватизації в Україні. Ми розраховуємо на активну участь наших партнерів, яка відкриває перспективи для нових взаємовигідних майбутніх проєктів. Вже у першій половині року ми домовилися провести засідання спільної міжурядової комісії з економічного співробітництва. Наступний крок – організація засідання Ради президентів України та Азербайджану. Інша актуальна тема – розвиток транзитного потенціалу і створення відповідної сучасної інфраструктури. Ми маємо активізувати співпрацю у сфері міжнародних автомобільних і залізничних перевезень, а також в галузі авіації. Ми будемо і надалі спільно працювати над низкою перспектив, серед іншого це створення транспортного коридору, можливо в рамках ГУАМ, який об'єднує Україну, Азербайджан, Грузію, Молдову. Також піднімали питання в співробітництві і в сільському господарстві, в титановій галузі, в багатьох інших дуже важливих, впевнений в майбутньому наших спільних дуже успішних проєктів. На сам кінець ще раз хочу подякувати президенту Ільхаму Алієву, всій делегації вашій прекрасної держави за теплі відносини, за дуже конструктивні переговори. Впевнений, що домовленості, яких ми досягли, саме сьогодні починають новий етап нашого стратегічного, нашого історичного, дуже, дуже правильного, предметного співробітництва. Ще раз дуже дякую за цей візит і дякую за увагу. Заява президента Азербайджанської Республіки. Шановний пане президенте, хочу подякувати за ваші добрі слова. Я вдячний вам за запрошення відвідати Україну. І я впевнений, що коли йдеться про відносини України з Азербайджаном, у нас є дуже багато можливостей. Особливо, що стосується нашого політичного діалогу протягом останніх місяців. Ми зустрічалися з президентом Зеленським у Брюсселі. Як пан президент зазначив, він відвідував Азербайджан у 2019 році, і ми надаємо дуже великої ваги цим відносинам. Звісно, ми поговорили про майбутні перспективи щодо розвитку українсько-азербайджанських відносин, і ми також побачили, що необхідно зробити у подальшому завдяки цим міркуванням, цим переговорам. Ми простежили хід наших відносин, і як пан президент сказав, ми скоро відзначатимемо 30-ту річницю встановлення наших дипломатичних відносин. Це станеться 6 лютого. І, звісно, уже відтоді Україна і Азербайджан незмінно підтримували одне одного, підтримували, обопільно підтримували свою незалежність, суверенітет. І саме зараз ця підтримка яскраво подемонстрована підписанням документів. Між нашими народами існує міцна дружба, яка об'єднує нас. Азербайджанський народ глибоко зацікавлений в тому, аби відкривати українську культуру, він її поважає.
Тарас Шевченко-нун абидеси Вильнюс. І, власне, треба задати в цьому зв'язку відкриття монумента, присвяченого Тарасу Шевченку, визначному синові українського народу, який було зведено в Азербайджані. Церемонія відкриття було відвідано численними гостями. До речі, один з населених пунктів в Азербайджані носить ім'я України. І це доводить, що наші відносини мають довгу історію, і ми захищаємо ці відносини. Ми провели детальні переговори. І пан президент виразив свою точку зору щодо всіх сфер співпраці. У всіх цих сферах ми стоїмо на позиції, що потрібно розробляти конкретні пропозиції, особливо що стосується міжурядової комісії. І що стосується співпраці між високопосадовцями наших держав, я впевнений, що протягом наступних місяців, напередодні наступної зустрічі між урядовою комісією, ми побачимо, як будуть прийняті нові рішення. Традиційна сфера нашої співпраці – це сфера енергетики. У нас є плани щодо цієї сфери, і я впевнений, що вони будуть втілені. СОКАР, державна компанія Азербайджану, серйозно налаштована на цю співпрацю і має зараз масштабну мережу заправних станцій по всій Україні. Звісно, наша співпраця стосується також нафтової сфери, нафтопереробки. Це та сфера, де ми можемо розгортати більш активну співпрацю. Що стосується нашої співпраці в інших сферах, у нас немає розходження в позиції. Я впевнений, що попри пандемію, ми змогли розширити наш обсяг двосторонньої торгівлі понад удвічі, і ми можемо досягти навіть більшого. Документи, які ми підписали сьогодні, і ті питання, які ми обговорили разом сьогодні, звісно, лише сприятимуть збільшенню товарообігу між нашими державами. Разом із тим, коли йдеться про продовольчу безпеку, яку ми також сьогодні обговорили, це питання, обговорення цього питання дозволить Азербайджану покращити свою продовольчу безпеку шляхом створення спільних підприємств у харчовій промисловості і шляхом таких спільних заходів, таких інноваційних заходів, ми зможемо створити певний новий вимір у наших відносинах. Це лише один з кроків, який ми робимо у наших відносинах. Ми готові до співпраці у всіх сферах. І знову таки хочу повторити, що вся ця співпраця базується на нашій міцній дружбі. І сьогодні я роблю цей візит на початку нового року і сподіваюся, що він принесе добрі результати як у двосторонньому вимірі, так і в ширшому розумінні у нашій співпраці у майбутньому. Дякую вам, пане президенте, за запрошення. І користуючись цією можливістю, хочу запросити вас до Баку. Заяви для ЗМІ завершено. Надпоте, Бернет, пожалуйста.